Загарбники продовжили обстрілювати позиції сил АТО на Маріупольському напрямку. З мінометів, гранатометів та стрілецької зброї вони вели вогонь по Широкиному. На Донецькому з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстрілювали опитне. А на Луганському напрямку стрілецької зброї вели вогонь по Кримському. З станково-протитанкового гранатомета обстріляли Золоте. Тихо було лише на Артемівському напрямку. 12 лютого 2015 року підписано угоду «Мінськ-2». За домовленостями, 15 лютого опівночі за київським часом має припинитися вогонь. Однак дива, на яке всі так сподівалися, не сталося. Мерія більш-менш, тут в нас його і не було. Відколи з місії договоренності, що наші соблюдали, ми відвели гаубицю, а по нас тут як крили, оце наше місце, так тут його і крили без перестанку. Тут, на передовій, про перемир'я і режим тиші чули тільки з новин. Ворог так і не припинив використовувати заборонені калібри та відверто провокувати сили АТО. Все ж інтенсивність боїв зменшилася. Проте в травні загарбник вирішив, що і такого перемир'я забагато. На Донецькому напрямку з озброєння танків, мінометів та артилерії заборонених калібрів загарбники вели вогонь по Опитному, Піскам, шахті Бутовка, Кам'янці, Верхньоторецькому, Авдіївці, Гранітному, Березовому та Тарамчуку. Закінчилось відносне перемир'я і на Маріупольському напрямку. Злочинці з мінометів, самохідних артилерійських установок, гранатометів та стрілецької зброї майже без перестанку обстрілювали Широкине. З моменту підписання «Мінськ-2» на Сході загинуло понад 200 українських воїнів. Це занадто висока ціна, аби збагнути, що угоди з Росією не варті навіть паперу, на якому написані. Олексій Чубашев, Час Че. Заступник міністра оборони України, керівник апарату Петро Мехед, зустрівся із заступником лідера Демократичної партії в Сенаті США сенатором Річардом Дурбіном. Сторони обговорили воєнно-політичну ситуацію в нашій країні. Незважаючи на мінські домовленості, системні обстріли позицій АТО продовжуються. Петро Мехед подякував за допомогу, яку надає Конгрес США. Цього року планується виділити 120 мільйонів доларів на оснащення української армії. Україна високо цінує допомогу, яку Сполучені Штати сьогодні надають Україні в рамках складної воєнно-політичної ситуації в нашій державі, яка спричинена зовнішньою агресією та агресивними діями Російської Федерації. У свою чергу сенатор Річард Дурбін запевнив представників українського оборонного відомства у подальшій підтримці та розвитку співпраці. Зокрема, США готові запропонувати допомогу щодо психологічної реабілітації наших бійців. Аліна Голубенко, Володимир Стройков, Час Че. Більше 100 днів Олег Кузьміних був у полоні бойовиків. Нещодавно його звільнили. Він не хоче про це говорити, проте нам вдалося поспілкуватись з його дружиною. Тетяна Кузьміних провела свого чоловіка в зону АТО ще 7 березня. Тоді дружина офіцера, як і всі українці, не усвідомлювала, що на нашу державу чекає страшна і така несправедлива війна. Я пам'ятаю, що ми готувалися до свята 8 березня. Ми планували, як ми будемо святкувати. Тим більше, що у нього дві доньки. Як кажуть, нічого не передбачувало біди, але, як кажуть, військовий по дзвінку. 8 березня Тетяна вже не отримала вітальний букет від свого чоловіка. Натомість він зі зброєю в руках був на півдорозі до зони бойових дій. З того часу комбат 90-го батальйону 81-ї окремої аеромобільної бригади постійно в епіцентрах збройних сутичок з противником. 1 грудня підполковник Кузьміних зі своїми людьми прибув у селище Піски. Тут, за лічені метри від ДАПу, батальйон здійснював штурмові дії, евакуював поранених з литовища, забезпечував кіборгів боєприпасами та матеріально-технічними засобами. А вже 21 січня штурмова група на чолі з Олегом Кузьміних, виконуючи чергове бойове завдання поблизу Донецького аеропорту, потрапила в засідку бойовиків та була захоплена у полон. Я просто була не вдома, У мене така біда, бабушка померла, я змушена була бути на похоронах. І я просто цю звістку, мало того, що відома, зробити не можна нічого, то я її якось в шоці. Коли приїхала вже додому, то вже пішли дзвінки. Мені сказали, що робити, кому телефонувати, хто цим займається, тому що не знали нічого. Завдяки головній зброї так званої ДНР, а саме відеокамерам російських телеканалів, комбата та його підопічних тут же побачив весь світ. Цинічно порушуючи всі права людини, бойовики знущались над нашими кіборгами.
Ну что, полковник, пообщаемся. Я просто военный. Ты просто военный? Ты чему? Зачем за приперлась? Откуда? Какой области? Ти откуда? Олег не опустив голови і не зрадив свою батьківщину. Ні тоді, ні за кілька днів, коли бойовики влаштували парад наших полонених. Все ті ж кремлівські продажні журналісти заходили знімати на відео заздалегідь продуманий захід, на якому навіть були нібито донеччани. Дивилися. Я перше подивилася зразу, як узнала, що він в полоні, тому що докази потрібні були, тому що не віриться, що він в полоні, що він докази. Ну і сказали, що я в відео. А друге відео, то мені просто дзвонили, я його не бачила, але мені дзвонили, що не дивись. На той момент українська сторона вже розпочала переговори щодо визволення нашого кіборга. І, як завжди, бойовики не відразу йдуть на контакт і довго мудрують у питаннях, що стосується звільнення з полону українських бійців. Как только я получил информацию о том, что он находится в плену, мы немедленно связались с людьми, которые работают в Донецке. Вот. И первое, это была договоренность, что он останется жив, и с ним ничего не... Ну, он не будет подвергаться ни пыткам, ни каким-то другим издевательствам. Была картинка на камеру, которую все видели, когда привозили его к троллейбусу. Вот. Это было единственное такое вот психологическое давление, в принципе, через которое он прошел. Есть понимание, есть в Донецком понимание, что все-таки отношение к пленным должно категорично и в корне измениться. То есть мы не должны уподобляться животным. За долю Олега Кузьміних хвилювалась уся країна. А тим часом бойовики з метою конспірації по декілька разів на тиждень перевозять офіцера з місця на місце. Як тільки ми отримали це согласие, було немедленно доложено руководству країни, що Донецьк готов освободити Олега. Я знаю, что президент взял это под личный контроль. Наша задача была положить на стол необходимый пакет действий, алгоритм действий. Мы это сделали. Вот. И после того, как уже в принципе было все принципиально решено, технические детали заняли двое суток. Одним із перших, кого звільнений кіборг побачив, був глава держави. Президент особисто нагородив офіцера орденом за мужність 3-го ступеня. Тетяна каже, незабаром в планах родини шкільне свято. Останній дзвоник доньок Ірини та Юлі. Олег поки що проходить відновлення після пережитого полону. Потім, звичайно, повернеться до виконання своїх службових обов'язків. За час війни на Донбасі сотні наших бійців побували у полоні бойовиків. Наша влада робить все можливе для того, аби їх звільнити. На відміну від Російської Федерації, яка далі стверджує, що їхніх бійців немає на території України. Цьому літаку уже понад 30 років. Роками він стояв на зберіганні і не здіймався у небо. Через це чимало систем вийшли з ладу. Проте завдяки волонтерам його повністю відновили. Оновлений Ан-26 робить декілька кіл над аеродромом Бориспіль та пролітає над головами глядачів. За штурвалом командир транспортної ескадрилі Олексій Лук'янов. Емоції від польоту льотчик не приховує. Враження хороші, літак хороший, рівненький, летить прямо, дуже сподобався. Майже півроку напружених робіт перевірено кожний елемент літака. Волонтери, представники держпідприємства «Антонов» та військові авіаінженери. Всі вони об'єдналися, аби цей залізний птах знову побачив небо. До речі, це вже другий «Ан» відремонтований таким чином. Перший самоліт оказался в два раза дешевле по стоимости, хотя объем работ был проведен тот же самый фактически. Но, к сожалению, из-за скачка курса доллара резкого в два, а то и в три раза, цены на все, естественно, увеличились, потому что очень много комплектующих мы закупаем за рубежом. Проект уже обійшовся у майже 900 тисяч гривень. З них 700 тисяч зібрали волонтери. В подальшому на літак планують встановити медичне обладнання та використовувати для транспортування поранених із зони АТО. Завдяки своїй конструкції Ан-26 чи не найкраще підходить для таких завдань. Самоліт може приземлитися навіть в полі, якщо немає великих ям. Что мы и выполняли, садились в поле на таких самолетах. Поэтому самолет неприхотливый, ему нужен короткий разбег и короткая посадка. Загалом у цій бригаді за останній рік на крило поставили 4 літаки. Два з них за державний кошт. З ремонтом двох інших допомогли волонтери. Павло Ковальчук, Дмитро Алєксєєв, Чаще.